Зима – це не тільки лопатий сніг, в'язані шапки та різнокольорові вогники. Передусім, це радикальна зміна умов, що впливає на стан і зовнішній вигляд нашої шкіри. Це час, коли шкіра отримує немалий стрес, а іноді навіть справжні потрясіння. Як же доглядати взимку за шкірою обличчя, дивимося у нашому наступному сюжеті. Зима – найскладніший період для епідермісу людини. Вітряна погода, сухе повітря приміщень, що обігріваються і рідко провітрюються, нестача вітамінів – все це призводить до негативних наслідків, які відображаються на шкірі обличчя. Уже починає з осені, наша кожа потихонечку починає страдати. Дома у нас уже починає працювати отопление. Здесь она пересушивается, здесь ей недостаточно увлажненности, а мы выходим на улицу и испытываем перепад примерно в 20 градусов. И как бы для нас это нормально, мы надели курточку, мы надели шапочку, мы надели перчаточки, и то, если мы молодцы. А вот лицо наше, к сожалению, никак не поменялось, мы на него ничего там, никакую шапочку не надели. Позбутися дискомфортних відчуттів, таких як почервоніння, подразнення та шелушіння, в холодну пору вам допоможуть косметичні засоби чи процедури, підібрані відносно вашого типу шкіри. Це можуть бути різного роду пілінги, ефірні олії, тоніки чи крем. Маски зимой я теж рекомендую использовать, ну, через день, а девочкам постарше каждый день. Увлажнять, питать, вітамінізувати, вот, помочь пережить этот сложный період. Окрім цього, для повноцінного догляду за обличчям взимку варто зменшити кількість гострої їжі та алкоголю, користуватися зволожувачем повітря та вживати необхідну кількість води, аби уникнути зневоднення та сухості шкіри. В зимнее время года нам очень хочется погреться, постоять в горячем душике или принять горячую ванну, но на самом деле горячая вода способствует нарушению кожного барьера, делипидизирует, то есть вымывает липидные, точнее защитные липидные слои и таким образом усиливает ощущение сухости. На думку лікаря, в період морозних днів слід обмежити час водних процедур та надати перевагу більш прохолодній воді. Також, аби не втратити здоровий вигляд шкіри, варто не забувати про ретельне очищення, тонізацію, зволоження, живлення та захист, які забезпечать належний догляд епідермісу аж до приходу весни. Наталія Лучко, новини «Правда тут».